Найближчим часом буде зниження температури до 2-7 градусів тепла в повітрі і до заморозків на поверхні ґрунту 0,3 градуси морозу. Це вже з понеділка. І це буде тривати десь до 9 числа. Особливо увагу треба звернути на те, що вже десь 8-9 числа по Миколаївщині навіть у повітрі будуть від'ємні температури. Денна температура становитиме 10-15 градусів тепла. Що стосується опадів, сьогодні опади припиняться. 6 числа у нас буде без опадів. 7 числа можливий невеликий дощ. Тобто переважно буде з наступного тижня погода вже без опадів.